Вікна, вікна, вікна у нас нема, але весна за вікном. Весна за вікном, вівторок, і хочеться вже сонечка, хочеться тепла, але якось в погоди там свої плани. Напевно, що хтось домовився, що сонце нам вимкнуло, тепло нам також вимкнуло, тому що зими як такої повноцінної не було, а в когось новий пуховик, і треба ж його доносити, продемонструвати повністю. Добрий ранок, цей ранок сьогодні знову зустрічають з вами Богдана, Андрій. Сьогодні у нас в студії буде різноманітні гості. Сьогодні буде різноманітна інформація і, як завжди, сюрпризи від ранку на Поділлі. Доброго ранку. Не знаю, про яку весну говорить Андрій. Весни насправді поки що немає. Це знаю точно я, тому що хочу показати вам сьогоднішню картинку нашого міста. І хочу знаєш, як одразу... погода плаваюча, так і картинка у нас по екрані сьогодні плаваюча. І, а людей то багато зранку. Знаєш, ми сьогодні так склалося, що з Богданочкою йшли разом на роботу і виявляємо, з'являється в 7 годин ранку. З весною все більше людей з'являється на вулицях. І ми дивуємося, куди в 7 годин ранку хмельничани направляються. Тому що їх не один, не два, їх десятки. Багато. І вони кудись йдуть. Ми йдемо сюди, аби з вами говорити зранку. І хочеться сказати, що вчора, 21 березня, був день весняного рівнодення. І за такими народними прикметами вже вважалося, що саме в цей день наступає справжня весна. Тому чекаємо ми весну, чекаємо, поки вона дійде до нас, а в іншій частині нашої планети розпочалася осінь. Ось так. Щоб не забути, ми будемо з кожним днем нагадувати вам про це. З 26 на 27 березня ми знову переводимо наші годиннички. В п'ятницю ми нагадаємо ще раз вам про це, для того, щоб ви не проспали або навпаки не переспали. Тому що вчора ми говорили про сон і про важливість сну, і що недосип і пересип дуже шкідливі для нашого організму. Тому з 26 на 27 березня беремо свої годиннички, переводимо їх на час назад, якщо я не помиляюсь, так? Не знаю. От Богданочка, вона мовчить і підставляє мене. На час, на годину вперед, мені підказують. Так, сьогодні, правильно, на годину вперед. Тому що в осінню ми в жовтні переводимо на годину назад, а весною на годину вперед. Все правильно. Друзі, температура за вікном зараз плюс 3. Сьогодні температура прогріється до плюс 7 градусів, але можливий дощ. Тому беріть з собою парасольки, вдягайтесь тепло, тому що на дворі холодно і дуже висока вологість, аж 90%. Продовжуємо ми крокувати нашим ефіром, і як завжди, наша постійна рубрика «Сьогодні у минулому». Слідкуємо, що ж сталося сьогодні в історії. Сьогодні у минулому 22 березня. 1312-й. За вимогою короля Франції Філіпа IV, папа римський Климент V розпустив лицарський орден тамплієрів. 1633-й. Галілео Галілей відрікся від своїх наукових творів. 1675-й. Король Англії Карл II засновує Королівську обсерваторію в Грінвічі. 22 березня 1841 року у Сполучених Штатах Америки запатентовано виробництво крохмалю. 1842-й. Народився Микола Лисенко, український композитор. Цього дня 1882 року Конгрес Сполучених Штатів Америки заборонив багатожонство. Цього дня 1957 року Американська асоціація лікарів заявила, що сигаретний дим викликає рак. Сьогодні Всесвітній день водних ресурсів. Крім того, друзі, якщо у вас є знайомий таксист, то сьогодні можна його привітати зі святом. Тому що сьогодні Міжнародний день таксистів. А якщо таксиста ще звати Сергій, то це буде подвійне свято, тому що сьогодні ще й іменини святкує Сергій. Тому усіх таксистів, усіх Сергіїв ми вітаємо і передаємо вам привіт. А чому? Я щось пропустив. День таксиста сьогодні. Сьогодні міжнародний, ще... так. Ух ти. Так, вітаємо усіх з таксистів, адже ваша робота непроста, ваша робота складна. Знаєш, здається завжди, що таксист що, сіли, перевіз з точки А в точку Б, але скільки різноманітних конфузів, скільки складних людей може траплятися на їхньому шляху, це в таксистів тільки можна в такому невеличкому блокнотику писати, як свої нотатки і щоденники таксиста.
там, я впевнений, історій буде немало. І якщо ти не почув, то ще у Сергіїв сьогодні це іменини. Започув. Тому нашому звукорежисеру ми передаємо привіт і вітаємо зі святом. Він навіть зараз наші голоси трішечки підняв, голосніше зробив. Так, Сергію. Зі свята. Продовжуємо розповідати сьогодні про хмельницькі новини, адже про наш рідненький Хмельницький ми не можемо оминути стороною. У Хмельницькому побільшає піших патрулів. Всі ми пам'ятаємо, що нова поліція почала працювати з 26 грудня, а з 30 січня, окрім тих автівок, які ми бачимо, які їздять по наших вулицях і мигають блакитним світлом, з'явилися ще піші маршрути. 30 січня 2016 року вони почали охороняти порядок на вулиці нашій центральній Проскурівській і в парку Шевченка. З весни починає більше людей виходити на природу і хочуть збільшити чисельність патрульних ще в парку Чекмана і в Дендропарку, щоб порядок і чистота там також були на вищому рівні. Це, як стверджують наші поліцейські, покращить порядок в місті. І так, з появою поліцейських тенденція, як зазначає наша міська рада, змінилася, що кількість викликів і взагалі кількість таких надзвичайних ситуацій зменшилася на 10%. До речі, крім піших патрулів, ще у нас з'явилися, знаємо, що патрульна поліція їздить на Пріусах, на гібридних машинах, а ще з'явилися кілька джипів. Чотири, здається, так, я бачила. Так, Renault Duster, якщо я в автівках правильно розбираюся. Так, чотири нових автівочки з'явилися. І чергування, хочу зазначити, що буде відбуватися з 9 до 20 години. Це, за словами патрульних і за словами міської ради, такий найактуальніший час, коли найбільша концентрація взагалі людей знаходиться на території нашого міста взагалі. Це будуть піші патрулі, а взагалі патруль ведеться повністю цілодобово, з нуля до нуля. Тому будьте завжди впевнені, що поліцейські прийдуть вам на допомогу. І якщо вже заговорили про хмельницькі новини, хочеться сказати, що у Хмельницькому з'явиться мережа, ціла мережа зручних та правильних велосипедних парковок. Як зазначає для газети «Всім» радник міського голови з питань велоінфраструктури Сергій Толстіхін, споруди для зберігання двоколісного транспорту встановлять завдяки співпраці соціально відповідального бізнесу, міської влади та велоактивістів. І на даний момент у Хмельницькому зосереджено близько 70 велопарковок різних модифікацій. Однак більшість з них не передбачають кріплення двоколісного транспорту за раму, яке вважається найнадійнішим. І першу таку правильну велопарковку, де є кріплення за раму, вже встановили біля дитячої освіти. Вона дає можливість одночасно закріпити за раму 8 велосипедів. Отож, всі велолюбителі, знаєте, скоро вже буде таких парковок більше, і будемо сподіватися, що по всьому місту будуть такі правильні велопарковки. Так, тому що раніше встановлювали біля магазинів, в основному це за колесо тільки відбувалося кріплення безпосередньо, але в нових велосипедах переднє колесо дуже легко відчепити і відбуваються велокрадіжки. Взагалі, от краще би якось вигадати таку штуку, щоб повністю побороти ті велокрадіжки, адже є декілька ряд знайомих, які полюбляють взагалі велосипеди, і зараз велосипеди досить така також недешевий атрибут, і їх продовжують все ж таки не Голландіями, але у нас велосипеди крадуть. І ще хочеться сказати про те, що у Хмельницькому до дня народження Баха влаштують концерт. Хмельницька обласна філармонія запрошує хмельничан і гостей міста 24 березня на концерт з нагоди 331-ї річниці народження Йоганна Баха. І участь у концерті будуть брати заслужена артистка України Наталія Молдаван, яка грає на органі, народна артистка України Марія Ясиновська, сопрано, та лауреати міжнародних конкурсів Ольга Малик, скрипка, і Тарас Малик, флейта. Ну, їх ми знаємо, вони часті наші гості. Так. І ще Олена Леонова, теж сопрано. Твори, з яких складається програма концерту, мають свою особливу красу. Цей композитор, він унікальний. Тому, я думаю, що дійсно буде цікаво. І обов'язково приходьте до філармонії 24 березня в органній залі о 18:30.
Знаєш, радує той факт, що в Хмельницькому дуже багато з'являється саме таких от творчих заходів. Зокрема, філармонія постійно щось готує нове, постійно вона шукає якісь такі різні композиційні знахідки. То на Республіці вони виступали, то на Фонтані вони організовували різноманітні концерти в Кам'янці-Подільському. Камерфест нещодавно відбувся також у філармонії. І не тільки філармонія, так само наш Старицького театр постійно шукає якісь нові вистави, постійно готують нові прем'єри. Ось в них Ханума була нещодавно. І багато різноманітних концертів, які приїжджають до нас в Хмельницьку, не можуть не радувати душу слухачів і взагалі піднімати рівень культурний нашого міста. І вже зовсім скоро. І вже зовсім скоро ми поспілкуємося ще з одним нашим гостем, з яким саме, ви зрозумієте після перегляду наступного сюжету. Славне місто Одеса славиться своїм гумором уже здавна. Але не єдиним талантом веселих людей можуть хизуватися одесити. Цей факт доводить одеський гурт «Еполец». Створений гурт у 2012 році, але за короткий період часу «Еполец» встигли стати учасниками багатьох різноманітних фестивалів. Також до свого активу гурт може з гордістю віднести участь у 6-му сезоні талант-шоу «Х-Фактор». Жить в твоїй голові. И любить тебя неоправданно, отчаянно. До своїх здобутків гурт може зарахувати перемогу у голосуванні на визначення найкращих діячів нового шоу-бізнесу України 2015 року у номінації «Відкриття року». Приємністю для фанатів гурту є новий альбом «Культ», який з'явився у кінці цього ж року і є третім у доробку музикантів, на підтримку якого відбувається концертний тур «Україна». Музична весна продовжується, і як ви вже зрозуміли, до нас в Хмельницький 25 березня приїжджає одеський гурт «Еполец», і сьогодні з нами на зв'язку... На скайп-зв'язку Павло Варениця, соліст гурту «Еполец». Алло, доброго ранку. Я думаю, що в нас вже зв'язок налагоджений, чекаємо тільки картинки у нас у студії. Поговоримо ми сьогодні з Павлом. Вже є. О, бачимо ми. Павле, добрий ранок. Добрий ранок. Вітаю всіх. Як прокидалися сьогодні, так хочемо запитати. Як погода взагалі в Одесі? В Одесі я не знаю, яка погода, тому що я в Києві. Як в Києві погода? А тут сонечко. Угу. Павло, нова музика, нові пісні. Чим унікальний цей альбом новий, «Культ», який ви будете представляти і у нас в Хмельницькому також? Ну, я можу сказати, що в цьому альбомі є... точно хтось знайде якусь пісню для себе. Неважливо, яку музику він слухає зараз. Це може рок, це важкий рок, це може якась фанк, чи я не знаю, що завгодно, якась навіть попса. Ну, а чим він особливий взагалі для музикантів гурту «Еполец»? Що, можливо, таке нове використали саме в створенні цього альбому, що в попередніх двох боялися зробити? Немає ніякого обладнання цифрового, тільки аналогового, тільки лампове звучення. У записі платівки «Культ» також брали участь Ірина Коваленко, Даха Браха, та Вадим Лазарєв, «П'ятий вимір». Яка їхня роль взагалі в створенні даного альбому? Ну, Вадим допомагав у період запису всього альбому. Він був, як це сказати, техніком, режисером, звукорежисером. А Ірина? Отже, з першої пісні до останньої він був постійно в студії. І навіть коли хтось залишався один чи двоє, це були чи Вадим, чи я. А Ірина допомагала запису соло на інтро до альбому. Розкажіть трошки про цей тур ваш. Якими містами будете представляти альбом, крім Хмельницького? 18 міст вже були. Вчора повернулися з Харкова. До цього були Суми, Полтава, Київ,
багато-багато міст. Я навіть зараз не скажу. Якщо ви зачекаєте ще трошки, то я скажу. Ну, я думаю, що це не так важливо. І, в принципі, вже ну, головне для нас, що ви будете у Хмельницькому, що хмельничани зможуть побачити вас так, особисто. Так, я думаю, що для вас це головне. А скажіть, ви в Хмельницькому вже були? Так, і навіть у цьому пабі були. Ага, там, де будете виступати. Як так. вам наша публіка? Які враження залишилися? Як їх можете описати взагалі? Та я, ну, я якось не відрізняю публіку взагалі. Люди, усюди люди. Добре, ну, тоді навіть, давайте навіть... підсумуємо. А які слухачі гурту Apples? Як їх можете описати? От, хто вони? Це розумні люди. Розумні, гарні люди. Які слухають якісну музику. З гарним музичним смаком, я теж хотіла сказати. Так. Ще трошечки про майбутнє хочемо запитати. Після концертного туру, які музичні плани взагалі на літо? Що чекати слухачам, фанам гурту Apples на літо, на осінь 2016 року? Ну, у квітні ми презентуємо наш відеокліп на пісню «Мелодія». Ну, влітку, десь всередині ми презентуємо кліп на море, влітку будуть фестивалі, після України поїдемо до Білорусі, потім поїдемо далі. Тобто тур, я сподіваюся, що тур закінчиться наприкінці цього року, наприкінці, десь в грудні. Тобто постійно будемо продовжувати тур і постійно показувати нові відеороботи. Тобто досить насичена така програма. Павло, зараз маєте можливість запросити особисто усіх наших хмельничан на ваш концерт. Будь ласка. Ще раз всім привіт. Може хтось тільки що приєднався. Мене звати Паша, я з гурту Apples. Ми приїжджаємо в Хмельницький зараз 25 березня. Запрошу всіх, приходьте, у нас новий альбом, у нас потужна програма. Приходьте, буду що послухати, проводьте своїх друзів, дівчат, хлопців, бабусь, татусів, мамусь. Отже, не соромтеся, приходьте. Добре, Павло, дякуємо вам за те, що прокинулися разом з нами, ми прокидалися разом з вами. Передаємо вам великий заряд енергії для того, щоб ще вистачило його і передати усім хмельничанам з вашою музикою. Ще раз дякуємо за те, що були з нами на зв'язку. І чекаємо вас у Хмельницькому, звичайно. До побачення. Пока-пока. Бачите, друзі, ось так гурти такі вже, які стають все більше і більше відомими, які стають все більше і більше на слуху, з'являються у нас в студії. Поки що не особисто, але ось так на скайп-зв'язку Павло з гурту Apples запросив вас на свій концерт. Про відкрийну величкий секрет говорили ми з Павлом, говорили ми з їхнім адміністратором, що, можливо, в п'ятницю також вже можна буде увесь гурт побачити у нас в студії. Тому вмикайте ранок на події. Щоранку з 8 до 9 і цікаві гості вам забезпечені. Цікаві теми, які ми відкриваємо також для вас і для себе ми щоразу також щось нове відкриваємо, це 100%. І хочеться сказати, що сьогодні день народження видатного українського композитора Миколи Лисенко. Він народився у 1842 році. Про нього трішки детальніше зараз дізнаємось з нашого сюжету. Микола Віталійович Лисенко народився 22 березня 1842 року в селі Гриньки Полтавської області. Його батько був людиною освіченою, глибоко знав і любив літературу та народну творчість. Мати освіту здобула у Інституті шляхетних дівчат, розмовляла майже виключно французькою і вимагала цього від усіх членів родини. Тут у Гриньках зіткнулись два цілком протилежні впливи. З одного боку – французька мова, вишукані манери і аристократизм, з іншого – українська мова, простота манер та поведінки. У такому середовищі і виростав майбутній композитор. Але саме народна стихія, культура і побут народжували у серці малого Миколи Лисенка невгасиму любов до рідної пісні, мови та мистецтва.
Навчання в університеті, який він успішно закінчив у 1865 році, Микола Лисенко вдало поєднував заняттями музикою, яка все більше і більше захоплювала його. У цей же час він багато пише, причому звертається не лише до малих інструментальних жанрів, але й до музично-драматичних творів. Подорожуючи, композитор ніколи не втрачав нагоди записати зразки пісень до спеціального нотного зошита, з яким він ніколи не розлучався. Музика не тільки вабила Миколу Лисенка, а й поступово заповнювала усе його життя. У 1904 році Микола Лисенко відкриває першу в Україні національну музично-драматичну школу, яка працювала у програмному режимі вищих мистецьких навчальних закладів. За рік організував музично-хорове товариство «Київський Боян», головою якого був до кінця життя. Микола Лисенко був одним з найкращих інтерпретаторів Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І тепер кажи. Продовжимо, ти хотів блок про Хмельницький, розповісти ще декілька таких цікавинок, приємностей загалом для жителів Озерни, адже у Хмельницькому на Озерні планують збудувати нову школу і дитсадок. Цей район, за підрахунками, зараз є таким одним із самих швидко розвиваючихся. Дуже багато новобудов там створюється, дуже багато молодих сімей саме переїжджають у цей мікрорайон, і такому рішенню ось прийшла міська рада. І на Залізняка 32 хочуть перебудувати навчально-виховний комплекс і змінити повністю документацію і створити новеньку школу і поруч створити новенький дитсадочок. Школа буде на 480 учнів, а дитсадочок на 215 дітей. Це досить приємні такі новини, адже зараз актуальна проблема взагалі і в Хмельницькому, і в Україні, адже був період, коли ми навпаки перебудовували усі дитсадки і школи в... Інші структури. Так, інші структури. А зараз повертаємося до того. Друзі, сьогодні приємності не тільки для жителів мікрорайону Озерне, але й для усіх наших хмельничан, для усіх подолян. Зараз хочемо подарувати вам квиточок до кінотеатру «Планета» і також каву, звичайно, від нашого кавового партнеру, який нас кожного ранку будить, пробуджує своєю запашною кавою. Тому телефонуйте 093-335-95-95 або стаціонарний номер телефону 619-060. Телефонуйте, розказуйте, як ви прокидалися, передавайте привіти і йдіть в кіно зі своїми друзями. Будь ласка. Ці два сюрпризики не можуть розриватися один від одного, навіть кадр не може їх розірвати. Вони хочуть один до одного, хочуть до вас у руки. А просто що потрібно для цього? Взяти свої телефони і зателефонувати на «Ранок на Поділлі». І «Ранок на Поділлі» з радістю подарує усі сюрпризи, усі подарунки, які ми маємо, які ми готуємо постійно для вас, у ваші руки, у ваші усміхнені обличчя. Ми хочемо постійно бачити, коли фотографуємося з вами, коли ви приходите за своїми подаруночками. І поки будемо чекати від вас дзвіночок, ще чекаємо ми дзвіночок, тому що квиточок, то він чекає вас до кінотеатру, телефонуйте до і нас. І весна обіцяє дуже багато різноманітних прем'єр, і хочемо нагадати, що квитки до нашого партнера кінотеатру «Планета» є безстроковими, тому є дзвінок у нас. Тільки почав говорити про прем'єри. Алло, алло. Алло. Алло, доброго ранку, Хмельницький. Доброго ранку. Як вас звати? Сергій. Сергію, як ваші справи? Як сьогодні прокидалися? Ну, бадьоро, як завжди. Сергій, ми вас вітаємо з Днем Сергія. Сьогодні ваш День Янгола. Ви знали про це? Ну, дякую, так, знались. О, свято бачите, будете святкувати? Ну, ввечері, можливо. Угу. Передавайте привіти усім, кому захочете, бажайте гарного настрою. Ну, всім хмельничанам всього самого найкращого дня з святом. Ну і кохану дружину Світлану і донечку Катрусю. Ми також передаємо привіт коханій дружині Світлані і донечці Катрусі. І квиточки Сергію вже ваші. Ми вас вітаємо. Сьогодні ваш день. І ваш день розпочався правильно, тому що він розпочався з ранком на Поділлі. Ми чекаємо вас у нас. Дякую, доброго дня. Залишайтеся на лінії, наші редактори розкажуть, як отримати квитки.
А я б хотіла вам ще розказати, що пишаємось ми нашими спортсменами і найбільше пишаємось, я особисто дуже пишаюсь, тому що я нещодавно готувала матеріал про художню гімнастику і дуже пишаюся я нашими дівчатками. І хочеться сказати, що Ганна Різадінова, наша українська гімнастка, виграла 2 срібні медалі з багатоборства на Кубку світу у Лісабоні. За підсумками багатоборства Різадінова набрала 73,7 очок, чого вистачило, щоб впевнено піднятися на п'єдестал. Ці дані від Національного олімпійського комітету. Вітаємо Ганну, пишаємось нею, пишаємось її гарним виступом і бажаємо ще далі тільки розвиватися і ще тільки золотих нагород. Судячи по нашій художній гімнастиці, мені здається, що ім'я Ганна буде продовжуватися, адже була перед тим Ганна Бессонова, яка також нас радувала постійно своїми здобутками на світовій європейській арені. Ганна Різадінова, також будемо вірити у подальші здобутки цієї спортсменки, адже вона вже продемонструвала свій потенціал. Наступна Ганна, можливо, десь уже тренується. Можливо, це саме ви, так, вже? Хмельничани, які будуть також приносити світові медалі у скарбничку України, яка рухається вперед і розвивається активно, з невеличкими перешкодами, але рухається вперед. Андрій, ти знаєш, де починається нова доба у нас у світі? Де починається? Так. У Грінвічі. Це Лондон. Звичайно, Андрій знає, Англія. Тому що я готувала про це матеріал, він підслуховував трошечки. Якщо я ви не знаєте, ще вчив в школі трошечки. Якщо ви не знаєте, де розпочинається наша нова доба, а також, якщо ви хочете трошечки більше дізнатися про те, що саме цього дня, саме 22 березня, але у 1675 році король Англії Карл ІІ заснував Королівську обсерваторію у Грінвічі. І меридіан, який проходить через обсерваторію, був прийнятий за точку в відліку довготи. Детальніше про цю обсерваторію, для чого вона та що там відбувалося, дивимось далі. Старовинну Королівську обсерваторію Лондона знають усі. Саме завдяки їй сьогодні у всьому світі слово «Грінвіч» асоціюється з нульовим меридіаном і відліком часу. Тисячі туристів прагнуть побачити це привабливе місце та доторкнутися до осі меридіанного кола. Обсерваторія Британського королівства була заснована Карлом ІІ в липні 1675 року. Будучи морською наддержавою того часу, Британія хотіла допомогти морякам у визначенні точних координат. На суші довготу обчислювали геодезичними приладами, в морському ж поході зробити це було неможливо, оскільки водна гладь не має відмінних об'єктів. Якщо широту ще можна було вирахувати, визначаючи висоту сонця над горизонтом опівдні і полярної зірки опівночі, то для виміру довготи точного способу не існувало. Таблиці переміщення небесних тіл, оброблені за указом Карла ІІ першим королівським астрономом Джоном Флемстедом, були першим кроком до визначення координат відповідно до розташування небесних світил. Використовувати отримані дані моряки почали майже через 100 років, а досягнення видатних астрономів дозволили Британії стати світовим лідером з виготовлення точних карт. До 19 століття країни світу мали свою систему координат. Британія розраховувала час і відстані від Грінвіча, Франція – від Паризького меридіана, Росія – від Пулковського. Але розвиток міжнародної торгівлі вимагав уніфікації. У 1884 році світ домовився прийняти за нульовий саме Грінвічський меридіан. Позначили його латунною стрічкою, що перетинає двір обсерваторії. Саме тут у вас є можливість постояти одночасно в східній і в західній півкулі. Більш точно нульовий меридіан показаний яскравим зеленим променем лазера, що проходить із обсерваторії на північ. Його добре видно в небі нічного Лондона. Словосполучення «час за Грінвічем» знайоме усім. У 1833 році астроном Джон Понт поставив тут шпиль з кулею часу. Рівно о 13:00 за Грінвічем той різко опускався вниз. Сигнал дозволяв досить точно налаштовувати хронометри. Зараз всесвітній час обчислюється по-іншому, але куля в Грінвічі все ще опускається щодня. До 1930 року вуличне освітлення і дим столиці Англії зробили спостереження за небесними світилами неможливим. Спочатку обсерваторію кілька разів переносили, а у 98-му році і зовсім закрили.
Зараз Королівська обсерваторія Грінвіча пропонує поринути в епоху засновників астрономії, побувати в планетарії, познайомитися з серйозною колекцією старовинних годинників та приладів спостереження за небесними об'єктами, побачити найбільший в Британії рефракційний телескоп. Час тут відчувається по-іншому. І це не дивно, адже пролягаючий тут нульовий меридіан стає точкою відліку нової доби. У Хмельницькому стартує новий проект молодих та цікавих поціновувачів гумору. Запрошують перевірити власні сили у новій телевізійній програмі «Кава Кактус». Сьогодні поговоримо з організатором цього проекту. Знайомтеся, у нас в студії Володимир Гула, організатор проекту «Кава Кактус». Доброго ранку. Доброго ранку, Володимире. І одразу хочеться от поцікавитися, в чому особливість цього проекту? Зараз дуже багато різноманітних, саме після закриття от таких от зв'язків з амікавськими лігами, так, з'являється аналогів КВНу. В чому буде особливість вашого проекту і чому глядачі звернуть увагу на цей проект? Особливість нашого проекту в тому, що це саме телевізійна ліга КВК. Угу. І робоча назва цієї ліги «Кави Кактус», можливо, ми її потім якось переробимо, можливо, це буде «Кавун», «Клуб веселих українців», можливо, це буде «Квітка», «Клуб веселих інтелектуалів». Будемо думати, радитись всі разом, якось шукати. Чому багато ліг? Тому що всі шукають щось нове, новий спосіб самовираження, і КВН вимагає на сьогоднішній день, на мою думку, якогось оновлення. Тому ми взяли на себе сміливість спробувати зробити трішечки новий КВН телевізійного формату. Це буде програма КВН, не просто КВН-концерт в класичному розумінні, а програма телевізійна, в якій журі буде замінено на експертів, що разом із глядачами, які інтерактивно будуть брати участь у самій програмі, будуть визначати, хто сподобався, хто ні. Ну, а хто ці експерти? Тому що це люди повинні, які розбиратися в гуморі, які можуть дійсно виказати свою експертну думку. Ми зараз працюємо над цим питанням. Поки що погодились, от, назвемо прізвища, Лук Янюк, Микола Васильович, президент Ліги КВН Хмельницького національного університету, визнаний такий КВНщик. Запрошуємо всіх інших КВНщиків, які вважають, що вони розуміються на КВНі. Якщо вважаєте, що не розумієтесь, теж приходьте. Ми зробимо вас експертами. І запрошуємо, знову ж таки, Завадовського Анатолія Анатолійовича. Це представник Кам'янець-Подільського національного університету, які є нашими партнерами і везуть до нас Кам'янця 6 команд. Угу. І я сподіваюся, що у майбутньому всі університети будуть нашими партнерами. Замість спонсорів я би хотів бачити там демонструйте, в нас вже є афіша. Партнерів, да. Так, хочеться, до речі, уточнити, що це КВН буде між вузами, між командами саме учбових вищих навчальних закладів. Які саме вищі навчальні заклади будуть представлені на цьому конкурсі? Я би хотів наголосити, що не лише вищі учбові заклади. Угу. Це така умовна, знову ж таки, назва. Школи, профтехучилища теж можуть брати участь. Будь-хто, навіть хто, от вчора телефонувала команда з Вінниці, можна ми приймемо участь, але ми не від закладу вищого. Угу. Будь ласка. Просто самі. Да. І вони вчора кажуть, ще їде там медичний університет, ще назвали мені 5 команд з Вінниці, про яких я не знаю, які не зареєструвались. Я кажу, до нас їдуть? Да, їдуть. Ну, тобто воно все-таки народжується, тобто 4-5 команд з Вінниці, з Хмельницького команда «Погранці» Академії прикордонних військ, команда університету управління та права «Адікалон», 6 команд з Кам'янця, команда Ужгорода, 2 команди з Києва, Дрогобич, Ковель. Ну, тобто, в нас така географія всеукраїнська, скажімо так. Але, скажімо чесно, команди молоді, не розкручені. Ми будемо щось з ними намагатися зробити цікаве. Ну, це такий наш дебют. Сподіваємося, що він буде вдалим. Телевізійна зйомка буде розпочинатися вже 26 березня. Це так. У цієї суботи вже стартує дана подія.
Що можуть побачити взагалі глядачі, і ми будемо також квиточки дарувати. Так, я, до речі, пропоную вже зараз оголосити, що ми сьогодні хочемо подарувати вам два квиточки на цю битву вузів на телевізійну лігу. І якщо ви хочете отримати ці квиточки, телефонуйте 093 335 95 95 або за стаціонарним номером телефону 619 060. Телефонуйте, і вже в суботу ви зможете потрапити на зйомки передачі телевізійної ліги «Битви вузів». І поки що будемо продовжувати нашу розмову, а дзвіночок ми від вас чекаємо. Так що будемо чекати, привідкриємо такий невеличкий секрет, що 26-го ми побачимо. Я так тримаю афішку, щоб всі її запам'ятали. Тут у нас є три дати. 25-го ми планували відеобатл і просимо всі команди привезти відеоматеріали. Але команди поки що не зовсім розуміють, що це таке. І в перспективі, на протязі сезону, ми будемо знімати відео битви вузів. Тобто транслювати матеріал, контент, який привезуть нам команди. І це буде окремий знімальний день. 26-го ми знімаємо все те, що ми будемо з командами редагувати під час 25-го і 26-го, тобто до самого КВН-у. Ми будемо... Телевізійна ліга, вона передбачає редагування. І ми звертаємося до всіх команд, що треба поменше пошлості, звичайно, в ефір пускати і в наше життя. І взагалі, чому КВ «Кактус»? Да? Тому що ми хочемо голками наших жартів вказувати на проблеми сьогодення. Але вказувати дуже ніжно і забирати негатив з нашого життя таким чином. Тому просимо вас якось поменше оцих алкоголя, куріння і... інших негативних явищ середовища висвітлювати на сцені. Хочемо вернутися до класики гумору, до того інтелектуального КВН-у і масового КВН-у, який був раніше. Проте в новому форматі. Судячи за програмою, яку ми вчора активно спостерігали в інтернеті, так, на сайті «Моє місто», ми дивились, що передбачається ціла затяжний така ліга, сезон, затяжний далі, сезон. Так, на червень місяць, якщо ми не помиляємося, так? Запланований кубок в Болгарії. Так, плануємо поїздку КВНчиків в Болгарію, в такий курортне містечко Єленіті, і там плануємо провести літній кубок. Знову ж таки, якщо в КВНчиків на цю поїздку вистачить грошей, скажімо так, ну будемо це дивитись в процесі, тому що всі приїздять за свій кошт, а далі все вже від організаторів залежить. Ну, всі останні витрати. На 27-му ще от по програмі, по афіші «Битва ведучих». Це частина також саме КВНівського цієї програми, чи це окремо якийсь планується захід? Проект. Знову ж таки, це ми планували, і я так бачу, що подали заявки лише там троє ведучих, тобто недостатня кількість. Ми це перенесемо вже в сезон, цю битву ведучих, але щоб глядачі знали, що це таке, і учасники знали, тому що ж ніхто ще не знає, що таке битва ведучих. Це змагання серед ведучих, весіль, корпоративів, що зараз у нас дуже модно. Різноманітних заходів. І КВНчики ці заходи проводять. Тому ми запросимо ведучих-ведучих, Польова, Кузя, ви мені когось підскажете, посадимо, знову ж таки, експертів. А молодих ведучих... Змусимо погане слово, попросимо змагатися за звання справжнього ведучого у трьох конкурсах. Перший конкурс – це буде стендап самопредставлення, другий конкурс – ведучий буде презентувати конкурс, який він проводить під час заходу, і третій конкурс – це буде обряд. Ведучий буде показувати якийсь обряд, там, те, що ноги миють, я не знаю, там, якісь смішні, чи там знімання фати, як він це робить особливо, чи запалення сімейного вогнищу, тобто щось презентує. Ні в кого такого нема. От я такий класний ведучий, і його всі оцінять, але... прийдуть молодята, виберуть собі ведучого на весілля. Ну, цікаво буде. Але думаю, це вже в перспективі. Зараз поки що найближче, це в нас 26 числа, в суботу, це саме битва вузів. Я хочу нагадати, що квиточки ми хочемо вам подарувати. Все, що вам потрібно зробити, аби їх отримати, або попасти на зйомку телепередачі «КВ «Кактус», зателефонуйте за номером 093 335 95 95 або 619 060. Отримуйте квиточки, приходите у суботу і берете участь у зйомці телепрограми. Тому телефонуйте, ми чекаємо від вас дзвіночок. Нагадуємо, що зйомка відбудеться уже цієї суботи, 26 березня. Володимир, зараз є змога вас запросити усіх хмельничан, можливо, ще команди, які хочуть зареєструватися.
готуєшся саме до участі у даному проєкті? Шановні глядачі, в нас дуже ліберальна ліга. Ми запрошуємо всіх, як правильно сказала Богдана, ви зможете взяти участь. Тобто ви не просто будете сидіти в залі, ви зможете вийти на сцену. У нас будуть конкурси із глядачами. І ми будемо вітати, якщо експерт вийде на сцену і покаже, як би він зіграв жарт, навчить молодих, да? Стане в команду в лінійку. Якщо експерти або глядачі запаляться і створять свою нову команду, можливо, тут інтерактивно, прямо в нас на телебаченні. Тобто ми хочемо якось зробити цей рух не просто, хтось на сцені, хтось в залі, експерти окремо розійшлися, ми хочемо відновити саме такий рух і зробити дійсно клуб, щоб ми всі разом об'єдналися і якимось чином оновили КВН. Друзі, передає мені режисер, що дзвінок є, але, на жаль, не можемо вивести його в студію. І квиточки ми обов'язково вам подаруємо. Будемо якось намагатися потім ще поспілкуватися з вами. Тому квиточки ваші отримуйте. І я думаю, що ще квиточки ми будемо розігрувати. Тому обов'язково дивіться кожного дня «Ранок на Поділлі». Чекаємо нові проекти від телекомпанії «Поділля Центр». З'являються у нас люди, які шукають щось нове, шукають якісь нові шляхи, нові ідеї у них з'являються в голові. «Ранок на Поділлі» також не стоїть на місці, і ми продовжуємо. Різноманітні одеські визначні місця ви, напевно, що чули. Про потьомкінські сходи, про одеський оперний театр, про фунікулер та багато інших. Але є місце, про яке не так часто розповідають самі одесити та й, напевно, що екскурсоводи. Але історія його досить визначна. Це Одеський завод ігристих вин. Людовик Едуард Генріх Редерер – нащадок славетного імені французького виноробства. Саме цій людині одесити зобов'язані своїм заводом шампанських вин. Генріх мріяв про те, аби в Одесі виробляли першокласне шампанське, яке б за якістю не поступалося французькому. І ось у березні 1896 року французький підприємець спільно з російськими меценатами засновують в Одесі завод по виробництву ігристого вина. Для створення якісних вин був запрошений фахівець шампані і завезена сучасна апаратура. Спочатку завод носив ім'я «Шампанський завод Генрі Редерера» і займався виробництвом ігристого вина. За декілька років прийшло і перше визнання. У 1904 році марка вина «Напівсухе», виготовлена на Одеському заводі, зайняла перше місце на всесвітній виставці в Парижі. Після революції 1917 року Одеським заводом трохи потрусило. Він і вино виробляв, і макарони, і інститутом зернових культур був. А під час Другої світової війни там дислокувалися військові частини та були ремонтні майстерні. Відродилося виробництво на Одеському заводі шампанських вин лише у 1948 році. Працює завод і донині. Гордість українського національного виробника, провідний лідер у світі ігристих вин. Так у наші часи говорять про Одеський завод шампанських вин, який продовжує традиції виноробства, закладені ще наприкінці 19 століття французом Людовіком Едуардом Генріхом Редерером. Символічним є й те, що розташований він у тій самій історичній будівлі, що і 120 років тому. Повертаємось ми з Одеси, повертаємось до Хмельниччини, на Поділля і до Славути зараз прямуємо, тому що саме там відбулася така знакова штука, яка мені особисто дуже сподобалася. У славутських автобусах з'являться книги скарг пасажирів. Як на мене, це дуже така вдала ідея, тому що іноді йдеш в маршрутці і я не кажу, що всі є дуже ввічливі, є дуже приємні водії, але є й такі, які ображають пасажирів. Як ми вже демонстрували, є такі, що облаштовують свої робочі місця. Так. Взагалі, за останнім писком моди, коли все в м'яких іграшках. О, це моя колись... улюблена маршрутка. До речі, давно чогось не зустрічала її, не знаю. Водію цієї маршрутки ми передаємо привіт. І частіше виїжджайте на маршрут. І ось така штука, що у місті відбулися, у Славуті, відбулися громадські слухання щодо вартості проїзду на автобусних маршрутах загального користування у звичайному режимі руху. Як повідомляють у прес-службі міськвиконкому, було ухвалено резолюцію винести на розгляд виконавчого комітету. Не буду вас
обтяжувати подробицями. Тепер буде коштувати проїзд 3 гривні за одну поїздку. Це у Славуті. Так. І зобов'язали перевізників здійснювати громадян пільгових категорій наступним рейсом, якщо не буде можливості цим. Тобто, щоб не відмовляли їм. І завести зобов'язали книгу скарг для пасажирів. Скарг та відгуків, тому що книга скарг, вона ж створена для того, щоб і приємне щось можна було написати. Так. Якби от в маршрутці моїй улюбленій з м'якими іграшками була книга відгуків і пропозицій, я б обов'язково написала свою вдячність за те, що нам піднімають настрій. Мені здається, у Хмельницькому також варто було б ввести таку штуку, тому що це дуже зручно і корисно. Але тут налаштування хмельничан не повинно бути в тому напрямку, що одразу заходите і шукаєте, можливо, якісь недоліки. Налаштування повинно бути на покращення перевезень взагалі пасажирських в Україні, в Хмельницькому, в Славуті загалом. І ось інколи той принцип, який діє, що, як то кажуть, споживач завжди правий, трішечки, можливо, правильно його, в правильному руслі його потрібно припідносити, тому що інколи бувають пасажири неправими в різних ситуаціях. Тому ця дана от, штука, так, інновація, не інновація, впровадження, яке буде діяти, воно дійсно досить корисним і найголовніше, щоб воно сприяло саморозвитку пасажирських перевезень. Далі говоримо про те, що Шварценеггер зіграє головну роль у новому Термінаторі. Тут треба таку... Буде, скоро вже буде, ну не знаю, як скоро, як відзнімуть, так і буде. Шостий Термінатор, це ой, буде... Ой, не так він зараз виглядає. Ну чекай, мені б хотілося, щоб він виглядав саме так. Тому саме цю фотографію я взяла. Коли колишнього губернатора Каліфорнії запитали, чи повернеться він до зйомок нового Термінатора, він відповів, звичайно, чекаю і дуже хочу. Ні, він відповів. Хочу. I'll be back. А I'll be back, він сказав, і був правий, тому що повернеться у другій частині Генезису. Але він не розкрив жодної таємниці щодо того, що ж це, про що буде ця частина, яким чином це буде, але він буде одним з головних героїв. Я вже собі так починаю думати, нав'язлива думка з'являється. Можливо, Арнольд Шварценеггер дійсно Термінатор, тому що... Все не старіє, не старіє, і все грає, і грає. Так, тому що акторська та не справа нелегка. Не пройшла даром його ця... електронна модифікація голови так. В одному із фільмів. І, до речі, той факт, що кіностудія планує випустити сиквел до Термінатора, стало неабияким сюрпризом саме до Генезиса, тому що раніше... Можливо, для Арнольда Шварценеггера каже, ми, компанія каже, ми будемо знімати шостий Термінатор. Він такий, Ні, я думаю, він зрадів. Тому що раніше Paramount видалили обидва призначені фільму зі свого випускового графіка, тобто не мали вони його випускати. Спочатку Genesis 2 ви планували випустити вже в 2017 році, але слот замість цього був заповнений ремейком «Рятувальників Малібу», які будуть виходити. І тим часом слот третього фільму, який мав би вийти в 2019 році. Зараз нас дивиться Памела Андерсен, і ти оголосила про те, що буде зніматися продовження «Рятівників Малібу», і вона така, і починає тікати. Бо... Бігти, ні, бігти в червоному купальнику! Як я біля червоного дивану. А за нею Термінатор, Арнольд Шварценеггер. Там Парамаунт біжать, тому що фільми знімають знов сиквели. Покликали їх, покликали Стару гвардію. Недаремно був колись у нас на нашому телебаченні фільм «В бій ідуть одні старці», так? Якщо українською мовою. Російською «В бой ідуть одні старіки». В Америці вирішили так порізняти, зробити сиквел наших усіх радянських фільмів. Ну, будемо чекати на новий Термінатор, будемо чекати на нового, оновленого, напевно, що Арнольда Шварценеггера, тому що він дійсно така непересічна особливість. Його обличчя не витримає уже підтяжок, мені здається. Ну, чекаю, я думаю, що все витримає, тому що це ж Термінатор, він не може не витримати. Друзі, ще хотілося б вам сказати, що сьогодні День водних ресурсів. Саме сьогодні варто звернути увагу на те, що нас оточує, і на якість води, яку ви п'єте, і на те, що воду треба пити в день багато. Води треба випивати 1,5 літра як мінімум. І тут вже можна підійти навіть приказка, яка існує в народі, не плюй в криницю, з якої п'єш. Так. Ще від мене така порада, якщо зранку випивати стакан теплої води, то самопочуття ваше буде дуже хорошим. І шлунок буде працювати ідеально. Так. Тому стакан звичайної простої теплої води зранку перед одразу після вашого
пробудження, і день у вас буде вдалим. Друзі, ранок на Поділлі разом з операторами презентували операторами з Закарпаття Львівської області, які зняли уже цієї осені прекрасний відеоряд про озеро Синевір. Наш Євген Кухар підготував трішечки. Так, він підготував, але спочатку б хотілося показати відеокоментар, який підготував ти, а після цього вже перейдемо до сюжету. Добре, перейдемо до сюжету про Синевір трішечки пізніше. Вже забув навіть. Почали говорити ми про ось ці механічні штуки, про кіно, теми улюблені. В світі, не будемо анонсувати, яка то країна, з'явився винахід, який буде досить корисним для багатьох автомобілістів. Судячи за тією ситуацією, яка відбувається на наших дорогах України, можливо, наш асфальт перетвориться саме у такі дороги колись. І даний винахід стане вам корисним і буде у нагоді. Досить проста штука, не потрібно ніяких додаткових елементів для ваших коліс, не потрібно, це недороговартісне. На будь-якому заводі України його можна виготовити. Вчіпляються два набалдажника, назвемо їх так, на передні колеса і на задні. І якщо у вас передньоприводна або задньоприводна машина, в один момент вона стає повнопривідною. Тому що вчіпляються ось такі от штуки, ось ми бачимо зараз на відеоряді, що на тих гайках, які кріпляться колеса, ми вчіпляємо ось ці набалдажники. І взаду, і впереді. Проста мотузка береться, головне, щоб вона була потужною і змогла витримати усю потужність вашого мотора. І вуаля, ви виїжджаєте з будь-яких складних ситуацій, які вам припіднесе дорога. Як ми вже зазначали, коли дивилися даний відеоряд, найсмішніше те, що у даному відеоролику використані повнопривідні машини, повнопривідні автівки, джипи. Не для них то вигаданий... які були, такі і використали в ролику. Ну, не для них то той винахід був зроблений, то для більш таких автівок, як для яких дороги ось такі стають складні. Ще ми думали, що даний винахід можна використовувати як лебідку. Так само вчіпляєте до передніх коліс і, до прикладу, до якогось дерева. І воно автоматично починає намотувати. Не потрібно ніяких моторів, не потрібно додаткового устаткування. І найголовніше, що це все легко складається у ваш багажник. І найголовніше, що то легко взагалі створити самому. Ну і тепер повертаємось до Дня водних ресурсів. І, звичайно, маємо ми свою важливу водну артерію – це Південний Буг. Але зараз хотілося б розповісти вам про дуже гарну таку водну артерію – це озеро Синевир, яке є у Карпатах. Дивимось. Озеро Синевир – справжня перлина і візитна картка українських Карпат. Це найбільше і наймальовничіше гірське озеро в Україні. Розташоване воно високо в горах, на висоті 989 метрів над рівнем моря, в Міжгірському районі Закарпатської області, на південних схилах гірської системи Горгани. Найближчий населений пункт – село Синевирська Поляна, яке знаходиться приблизно в 5 кілометрах від озера Синевир. Багато туристів вважають за краще зупинятися саме тут, як то кажуть, дешево та сердито. Хто побував у Карпатах і не відвідав озеро Синевир, багато втратив. Краса тутешньої природи вразить навіть бувалих мандрівників. Схили гір просто потопають у зелені. З усіх боків Синевирське озеро оточують величні соснові та букові ліси. Могутні вікові дерева, вік деяких з них перевищує 160 років, наче килим м'яко спускаються з гір і підступають до самих берегів озера Синевир. Немов хочуть помилуватися своїм дзеркальним відображенням у бездоганній гладі води. В озері водиться багато форелі, яка, як відомо, мешкає тільки в чистих водоймах. Тут легко та вільно дихається. Тутешнє повітря не отруєне вихлопними газами мільйонів машин і викидами фабрик та заводів. Це один з небагатьох куточків первозданної природи України, не порушений людською діяльністю. Одна з особливостей озера Синевир – невеликий загадковий острівець, розташований у його центральній частині.
З висоти пташиного польоту він за формою нагадує око, тому за Синевирським озером закріпилася ще одна назва – «Морське око». Існує легенда, згідно з якою мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь. На місці, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира, було вбито кам'яною глибою за наказом підступного графа. Вчені мають свою точку зору з приводу утворення Синевирського озера. Згідно їхнього припущення, в пострядовиковий період приблизно 10 тисяч років тому в результаті сильного землетрусу стався зсув гірської породи, яка перегородила шлях водної стихії. Вірити в легенду чи в припущення вчених – ваш особистий вибір. Але, як на мене, саме красивий міф про утворення озера гармонійно вписується у враження та відчуття від первозданної краси українського дива природи. Чудово, заворожуюче. І головне, як атмосферно, так, Євген передав всі відчуття. Сам, напевно, що ні разу не був на озері Синевір. Я була колись в дитинстві. Ну, дуже гарне озеро. І відкрию такий невеличкий секрет, то з таких переліку місць, які я хочу відвідати, він стоїть так десь 3-4 місце. Тому що то дійсно така знахідка українська, яку варто відвідати. І то не така дороговартісна якась подорож. Туди можна навіть як туристом відправитися з остаткуванням рюкзачок, палатка, наметики і пішли собі відпочивати на озеро Синевір. Найголовніше там ті враження, які там будуть відбуватися. Враження позитивні у 2016 році отримали працівники заводу Porsche. Адже кожному у березні місяці працівникові заводу Porsche вручили премію 9 тисяч євро. Навіть у Німеччині то вважаються немаленькі гроші. І німецький автовиробник Porsche виплатить кожному з 15 600 своїх співробітників. Ні за що. Просто так. Піднялися в них зараз доходи фірми і виробництва на 20%. Завод вирішив вручити премію своїм працівникам. І найголовніше, що то премія не нова якась. У 2014 році їм видавали по 8200 євро, у 2015 році 8600 євро, а от уже 2016 році по 8911 євро. Не просто 911 євро, адже у компанії Porsche є марка автомобілів Porsche 911. І на секундочку, ця премія взагалі для заводу склала 139 мільйонів євро. Це з бюджету автовиробника так от пішло. Ти знаєш, знаючи, які дорогі ці автівки, то, в принципі, я не дивуюсь, що в них є ці гроші. Так найприємніше, знаєш, що люди не працюють на дорогого автовиробника, а він гроші не дає. Головний принцип тут діє. Якщо ти гарно заробляєш, потрібно ділитися. Тоді будеш заробляти ще більше. І потрібно своїх працівників мотивувати для того, щоб вони гарніше працювали. Мотивувати можна по-різному. Можна навіть просто допомогти в вивченні англійської мови. Сьогодні ми вам, дітлахам, будемо допомагати в вивченні англійської мови. Дивимось нашу наступну рубрику «Hello and welcome, kids». Hello and welcome! Hello! Game Hello. Hello, I'm Яна. And you? Hello, I'm Костя. Nice to meet you. And you? I'm Vika. Nice to meet you too. And you? I'm Masha. Glad to see you, Masha. And now, ask your friend, what is your name? What is your name? I'm Vika. And now ask her. What is your name? I'm Masha. What is your name? I'm Kostya. Hello, I'm Kenny. Hello, hello, hello. Hello, I'm Molly. Hello, hello, hello. Hello, I'm Billy. Hello, hello, hello.
На жаль, нам доводиться говорити goodbye, але це все лише до завтра. Завтра ми знову з вами побачимося і віримо, що ви до нас знову завітаєте. О 8:00 вмикайте ранок на поділі, ми тут обов'язково будемо. Бувайте!